мене друга група інвалідності, проблеми з зором. Але водії маршруток відмовляють мені в пільговому проїзді, аргументуючи за тим, що пальне та запчастини зараз дорогі, та держава не виплачує їм компенсації на перевезення пільгових категорій населення. Чи правомірними є дії водіїв та перевізників? Та як мені отримати таку компенсацію на безоплатний проїзд у громадському транспорті? Згідно закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, особи, які мають інвалідність першої та другої групи, мають право на безплатний проїзд у пасажирському міському транспорті. Здавалося б, це право є абсолютним. Таке саме право передбачене і законом України про автомобільний транспорт, де зазначено, що забороняється безпідставна відмова перевезення осіб з інвалідністю, які мають право на таке перевезення. Проте цим же ж законом про автомобільний транспорт визначено чітко, що види та обсяг перевезення осіб, які мають право на пільгове перевезення, здійснюється замовленням. Замовлення в нас органами, які здійснюють замовлення, є органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Відповідно, вони як організатори пасажирських перевезень, вони укладають з перевізниками відповідні договори, а також вони, згідно закону України про автомобільний транспорт, зобов'язані відшкодовувати, компенсовувати збитки, завдані перевізникам у зв'язку із перевезенням осіб, які мають право на пільгове перевезення автомобільним транспортом. Таким чином держава регулює ці процедурні питання. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, на водіїв, які відмовляють за безпідставне перевезення у осіб, які мають право на пільги, накладається адміністративне стягнення, штраф у розмірі 8 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Таким чином, у разі, якщо особа, яка має право на пільгове перевезення відповідно до законодавства, бажає скористатися послугами перевізника і за наявності вільних місць, які передбачені відповідним договором по компенсації в межах міста Рівно, це, як правило, 4 пільгових місця. У разі відмови безпідставної перевізника особа може звернутися у повноважені органи, зокрема, це управління транспорту і зв'язку, з відповідною заявою, написавши про порушення її прав. Органи управління транспорту та зв'язку є уповноваженими органами, які мають право притягати до адміністративної відповідальності. Для цього потрібно знати номер маршруту і зареєструвати, зафіксувати державний номерний знак. Було би прекрасно, якби людина мала би також контакти осіб, які б могли підтвердити якби ситуацію, яка склалася. Відповідно до закону України про автомобільний транспорт, ще одним органом, який має повноваження притягати перевізників до відповідальності за безпідставну відмову надані права на пільгове перевезення, є Державна служба України з безпеки на транспорті. Вона має право накладати адміністративні стягнення у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян на перевізників. Таким чином, ви можете звертатися до управління транспорту і зв'язку, а також до Державної служби України з безпеки на транспорті.